Сьогодні преподобний Іов, ігумен Почаївський, запросив всіх нас до себе в свою обитель, цей святий храм, в якому він також перебуває своїми мощами, на своє торжество. Торжество обретіння його святих мощей. Обретіння – значить відкриття його мощей. День його канонізації, коли церква сказала, що преподобний Іов є зразком духовного життя. Ми можемо брати з нього приклад. Ми повинні жити і вірити так, як він вірив. Він є канон, тобто образець, взірець для нас. І преподобний розпочав після обретіння своїх мощей нове служіння Церкві Христовій. До цього він був як затворник 8 років, перебуваючи в землі, в гробі. Преподобний сьогодні серед нас. І ми дивимось на нього, і в його образі бачимо ікону Христову. Преподобний, значить, дуже подібний до Христа. Майже такий, як Христос. Ми преподобного Іова називаємо Отцем і звертаємось так до нього. Преподобні Отче Іові, молів Бога о нас. Якщо він для всіх нас, для всіх віруючих, отець, батько, значить ми його діти. І ми повинні не тільки шанувати його, віддавати йому честь, бути йому вдячними, як діти. Ми повинні його слухатись, тому що він духовно народив і продовжує народжувати нас. Апостол Павел написав, звертаючись 2000 років назад до віруючих, у вас багато наставників, але мало отців. Я народив вас у Христі Ісусі благовістям Христовим. Чим відрізняється батько від наставника, від вчителя? Батько дає життя. Він завжди з дитиною. Він ніколи її не лишає. Він допомагає дитині виростати. А вчитель-наставник просто приходить на роботу, передає дитині якісь знання, досвід. Но дитина не його. Звичайно, вчитель може стати батьком, але не завжди так буває. Для цього, щоб бути батьком, треба відчути, що дитина рідна, своя. Бути готовим віддати життя за неї, передати дитині все, що маєш, дати дитині спадщину, саме дорогоцінне. І ось таким батьком для нас є преподобний Іов, тому що він дарує нам все, що він має. Саме великий його подарок для нас – це віра православна, яку він зберіг на нашій землі і зміцнив. Він дарує і сьогодні, і завжди нам себе самого. Його благословіння, його молитви, його благодіяння і подарки ми отримуємо не тільки тут, на горі Почаївській, біля його святих мощей, а отримують віруючі православні християни по всьому світі. У всьому світі православні християни знають ім'я преподобного Іова. У мільйонів християн по всьому світі є його святі образи, ікони. Мільйони людей знають його житіє, чи звертаються до нього в молитвах, читають йому акафіст.
не тільки храми, в різних куточках нашої землі, присвячені преподобному Іву. В Німеччині біля Мюнхена існує монастир, присвячений преподобному Іву. Навіть в далекій Америці, Свято-Троїцькому монастирі в Джорданвілі, є теж храм преподобного Іова і ікона з Почаївської лаври. Древня, благодатна, чудотворна, на якій преподобний Іов зображений за своїм послушанням. Він стоїть на цій іконі біля друкарського станка і друкує на ньому душеполезні і спасительні для нас повчання. На той час друкарство, коли жив преподобний Іов, це була новітня технологія, яку можна порівняти сьогодні з комп'ютерною технікою. І він все це використовував для блага церкви, для того, щоб усилити церкву, щоб більше людей спасти, щоб посрамити єресі і розколи. Звичайно, не просто так преподобний Іов став для нас духовним наставником і батьком, отцем. В нього теж був батько. Він молився за нього, його ім'я збереглося в синоді, пом'янику, який зберігається тут, в Почаївській лаврі. Батька звали Іоанн, мати Агафія. І вони своєму сину передали саме головне. Міцну віру, назвали його в хрещенні Іоанн, в честь Іоанна Предтечі. Дали йому прізвище «Железо». Дали йому залізний характер, як в одному древньому вірші написано. Преподобний Іов таке залізо, яке навіть перебуваючи в землі, в сирій гробі, не змогло бути пошкодженим ржавчиною. Ось таке залізо, титан. Звичайно, тому він і став захисником, охоронцем нашої святої православної віри. Той далекий час 17 століття, коли в нашого народу хотіли вирвати його душу, зробити його іншим, позбавити історичної пам'яті, хрещення Володимирового. І преподобний Іов дійсно був як залізо. Непохитний, незламний, ніяка ржа до нього не торкнулася. У нього теж були наставники і отці. Тропарі ми чули, кого він вчився. Це святий Іоанн Предтеча, Креститель Господень. Чому навчився преподобний Іов у Предтечі Господнього? Тропар відповідає воздержанню, утриманню. Він став дійсно постником. Піст – це не тільки їсти пісну їжу. Піст – це свою душу охороняти від гріхів, від всього, що від Бога нас удаляє. І ось Іоанн, як Іоанн Предтеча, так і преподобний Іов стояв на посту, як солдат, як часовий, біля своєї душі. Дивився уважно за своїм життям, щоб нічого скверного не війшло і не торкнулося до нього. Щоб нічого не заважало йому бути з Христом, якого він полюбив з дитинства. Прийшовши в монастир ще майже дитиною в 10 років. І там монастир став для нього університетом і академією. Там він навчився служити Богу, славити Бога, молитись Богу. Саме головне, що потрібно кожній людині. Там він почав ставати подібним до ангела. Звичайно, батьки раділи, що дитина служить Богу. Можливо, батьки і хотіли, щоб він був чиновником, чи воєнним, чи політиком.
Але коли людина з Богом, дитина з Богом, це найкраще для неї. Тоді ми можемо бути за неї спокійними. Преподобний Іов мав ще одного наставника і вчителя, ім'я якого він отримав в монашеському пострізі. Це многострадальний праведник Ветхого Завета Іов. Чого навчився наш преподобний ігумен у ветхозаветнього праведника? Долготерпінню. Праведник Іов Ветхого Завета дійсно був праведний перед Богом, вірний Богу, але сатана позавідував йому. І Господь попустив праведному Іову велике випробування. Він всього був позбавлений. І дітей, і майна, здоров'я навіть. Він лежав на гною, і навіть жінка говорила йому: помри, похули Бога, хіба це життя? І праведник лишився вірним Богу. Він за все благословив, благословляв Бога. «Будь ім'я Господнє благословенно отнині до віка», – сказав він. І Господь йому все вернув. І діти воскресли, і здоров'я вернулось. І все майно він отримав 2-3 рази більше, що є вказівкою на райські блага, які Господь готовив кожному із нас. І преподобний Іов теж терпів багато в своєму житті. Не тільки диявол нападав на нього, не тільки він був воїном духовним, йому приходилось захищати обитель. Тому що сектанти, протестанти не хотіли бачити тут твердиню святої віри нашої, спасительну лествицю к небесам. Ми знаємо, що один із наслідників Анни Гойської, яка цю гору дала монахам, щоб вона була святою Божою горою, вирішив розорити монастир. І він напав на цю святу обітель. Його слуги пограбували все, винесли все, що можна було. Забрали навіть дорогоцінну святиню, ікону Божої Матері, облачення. Преподобний Іов приходив до них, взивав до їх совісті, звертався до судді, все було даремно. 20 років терпів преподобний Іов і знав, ікону можна забрати, але Божу Матір не можна від нас забрати, вона завжди з нами. Можна храм забрати у віруючих, а Христа забрати неможливо. Христа, який сказав, де двоє і троє во ім'я моє, я серед вас. І Господь вертається до своїх храмів. І Божа Матір в чудотворній іконі через 20 років знову прийшла на гору Почаївську, щоб тут утвердити православ'я і возрадувати преподобного Іова. І так сьогодні ми повинні бути вдячними преподобному Іову за те, що він дає нам самий великий скарб святе православ'я. Це сама спасительна віра, яка з'єднує нас з Богом. І тут уже на землі ми стаємо дітьми Божими, наслідниками Царства Небесного. Будемо старатися берегти нашу православну віру, яка береже нас, весь наш народ, в єднанні з Богом. А це є повнота життя – жити разом з Богом. Це є велике щастя, блаженство. Навіть якщо за це треба претерпіти якісь гоніння, хай преподобний Іов продовжує бути з нами і молитися за нас, що він робить щодня. Будемо триматись за край його ризи, будемо йти його шляхом, щоб нам досягнути Царства Небесного. За допомогою нашої спасительної православної віри, в спасительному кораблі, який називається Свята Православна Апостольська Єдина Соборна Церква. Амінь.